Кринки, Антонівка і не лише на лівобережжі Херсонщини окупанти сконцентрували багатотисячне угруповання, але плацдарми, завойовані українськими воїнами, і далі існують. Пішли маневри за завісою щоденних штурмів. На Куп'янському відтинку фронту московити совують із ділянки на ділянку цілі підрозділи, не припиняючи одночасних атак з кількох напрямків, безпосередньо в бік райцентру. Та сомалійці, на додачу до непальців із кубинцями, навіщо Кремль жене в Україну навіть не навчених розуміти московицьку говірку іноземців. Всім привіт! Це оперативний черговий оглядовий проект від редакції «Спецскороб». Для розуміння географії фронту традиційно будемо послуговуватися онлайн-мапою «Діпстейт», що її використання у програмі люб'язно дозволили розробники ресурсу. І гість «Спецскороб» сьогодні – військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Олександре, вітаю вас і дуже дякую, що знайшли мене. Доброго дня! З самого півдня пропоную сьогодні розпочати. Там, у Дніпровській заплаві, на Херсонщині і безпосередньо на лівому березі річки українські військові відбувають по півтора десятки ворожих штурмів на добу. А трапляється, що і значно більше. Загалом йдеться про ділянку загальною протяжністю, я так розумію, більше ніж 60 кілометрів від умовної межі, яка перетинає Білогрудове у заплаві і поєднує Янтарна на Вільному березі і Голу пристань, і аж до умовного трикутнику Львова, Ольгінка, Корсунка. Це геть не означає, що, грубо кажучи, там північніше в районі Козачого острова чи в самому гирлі Дніпра нині панує суцільна тиша. Зовсім ні, і там тривають бойові дії, але от найбільша бойова активність на Лівому березі і у заплаві нині зосереджена навколо трьох плацдармів. Це невелика смуга протяжністю приблизно 13 кілометрів, шириною де-інде від сотні до 200 метрів, на їх ширшому місці до кілометра, яка тягнеться обабіч лівобережних опор Антонівського мосту і трохи доходить до залізничного шляхопроводу. Друга ділянка приблизно від перехрестя прибережного автошляху 221-701 з трасою М-14, південно-східніше Піщанівки з поймою, і тягнеться аж за козачі лагері. Це ще одна ділянка. Ну і, звісно, я не знаю, чи доречне слово, сенсаційний, щонайменше унікальний плацдарм Збройних сил України в районі Кринків, де мало не на 270 градусів наші хлопці тримають оборону. Це при тому, що сили ворога тут переважають, за різними оцінками, навіть у ваших оглядах, ви називали цифру 200 разів, щонайменше у сотню. Але, тим не менше, безперервні атаки окупантів тривають фактично по всіх цих напрямках. Треба сказати, і під постійним артилерійським і авіаційними обстрілами все це відбувається. Треба сказати, що в районі Кринків московити ще й постійно проводять ротації. І замість 104-ї десантно-штурмової дивізії, яка довгий час атакувала плацдарм в районі Кринків, повернулися туди, і першу скрипку відіграють сьогодні підрозділи неодноразово пошматованої 810-ї окремої бригади морської піхоти і 70-ї мотострілецької дивізії, зокрема, є 26-го мотострілецького полку. Атакують у бік Кринків окупанти фактично одночасно з трьох напрямків через загальнозоологічний заказник Корсунський з півдня від автошляху Т-2206, або як його ще називають, траса М-14, і з двох флангів одночасно вздовж прибережного того таке автошосе з північного сходу зі сторони Корсунки і зі сторони козачих лагерів. Я би так сказав, що, напевно, слів не існує таких, які точно можуть описати всі ті надлюдські зусилля, які там наші воїни витримують, але оборону тримають. Натомість наша Маргарита Потапова, вона спробує зараз дещо показати і розповісти деякі деталі. Під звуки ворожої артилерійської канонади військові на човнах протоками річки Дніпро переправляються на лівий берег. Побиті дерева на островах свідчать – уся ця територія під постійним прицільним вогнем окупантів. Це остров, якого наші сили заходили. На бою Лотфорд було? Так. Прилетіло? 200-ми? Протоки прострілюються як російськими гарматами, так і ударними дронами. Наші бійці вдивляються у небо, аби вчасно помітити ворожі очі, що можуть нести смертельний боєприпас. Дронова пушка, птичка, птичка, вон, вон. Переправа кожної групи, що вирушає на утримання українських позицій у Кринках, для наших воїнів – рулетка на виживання та щоденний військовий фарт. До позицій без поранень дістаються не всі. Це унікальне відео від українських морпіхів, надане спецскоро, зняте від першої особи під час переправи на лівобережжя Дніпра. Падає, падає, падає! Сів! Да, да, да.
Одного посадили, бачиш по дорозі? Застосування хімічної зброї, щоденні спроби окупантів вибити українських захисників з лівого берега та облаштування нових укріпрайонів в районі кримських перешийків. Від початку січня московити стягують в район тимчасово окупованих селищ Пойма та Піщанівка додаткові сили. Спроби російських військ ліквідувати тактичні плацдарми Збройних сил України на лівому березі Дніпра та у його поймі, на думку військового оглядача Костянтина Машовця, нині знову актуальне. Таке завдання отримало командування угруповання військ Дніпр. Окупанти взялися за діло завзято і без розбору гатять навіть по своїх ударних БПЛА. За даними Інституту вивчення війни, російські окупанти знову застосовують хімічну зброю в Україні. Після зафіксованих випадків на Запоріжжі ще минулоріч ворог почав використовувати хімічні боєприпаси проти українських оборонців на лівобережжі Херсонщини. В середині грудня російська 810-та бригада морської піхоти хизувалася відео з бойовим застосуванням проти українців спеціальної газової гранати нового типу, що містить отруйні речовини подразнювальної дії, так званий газ СІС. На додачу до цього окупанти роблять скиди з БПЛА, гранат К-51. Це ще радянського зразка сльозогінні гранати. Їх московити використовують в районі Кринок. Та попри відсутність води, облаштованих укриттів, бронетехніки та суворі погодні умови, українським воїнам вдається стримувати ворога. В Криниках, блядь, п'ємо воду, на. Щоб пити, треба, блядь, знайти її, процідити, блядь. Вон з пацанами, там, в дружньому колі сидимо, кримчики, блядь. Нові історії, блядь, да. Тим часом 24-й мотострілецький полк 70-ї ворожої мотострілецької дивізії, очевидно, зайняв оборону з півночі до заходу навколо Олешок. Вочевидь, очікуючи тут активних дій зі сторони Збройних сил України. Облаштування ворогам ще одного рубежу оборони з двома додатковими новоствореними укріпрайонами в районі кримських перешийків – теж рішення геть не спонтанне. Та чи виправдане, відомо лише українським командирам, які попри усе мають перехитрити ворога на південній ділянці фронту. Маргарита Потапова, Спецкор, Марафон, Єдині новини. Олександре, от через величезну просто кількість ворожих штурмів і вочевидь продовження концентрації ворожого угруповання військ Дніпр ближче до прибережної смуги, тримати плацдарм вже, ну майже, я не знаю, надлюдські зусилля, а до вочевидь найближчим часом буде ще складніше. Напевно, виходом до певної міри було би розширення ділянки зіткнення, да, щоб до певної міри розпорошило, але без важкої бронетехніки, без підтримки штурмової авіації, ну це мало реально, відверто кажучи. Що там можна робити? Який вихід з цієї ситуації? Що тут може бути найближчим часом? Я можу сказати так, що подальший план дії відомий тільки Генеральному штабу Збройних сил України. Але ситуація дійсно, вона ускладнюється зараз не тільки тим, що російські окупанти, безпосередньо сама група військ Дніпро, вона має кількісну перевагу, як ми вже зазначали, більш ніж 100 разів та до 200 разів, якщо загально рахувати їх кількість, це як збільшили зараз до 72,5 тисяч, так, більш ніж 72 тисячі особового складу. Окрім всього іншого, вони концентрують свої ресурси саме так, щоб мати по різним напрямкам перевагу кількісну. І якщо ми говоримо навіть про Кринки, то там діє три тактичні групи. Саме з козачих лагерів на Кринки, з Корсунки на Кринки та фронтально з траси 2206 саме через ліс. 2206, вона дозволяє з одного боку росіянам більш інтенсивно використовувати технічно механізовану складову, з іншого боку вона перетворилась вже на кладовище для російської техніки. При цьому саме Сили оборони України не використовують механізовану складу під час оборони. Це дуже цікавий момент. Він полягає ось у чому. Тому що саме оборона Кринок, вона саме і є, ну я б сказав би так, прикладом тієї фази війни, про яку дуже багато хто говорив з ще кінця минулого року. А саме те, що ми зараз переходимо в фазу війни на виснаження ворога. Тобто, використовуючи менший ресурс, наносити їм пошкоджень та втрат набагато більше, максимально більше, наскільки це можливо. І Кринки – це саме той приклад, коли, ну, я скажу так, 300 спартанців, вони смалять десь там нервово в сторонці, в куті, коли ми згадуємо саме про оборону Кринок. Тому що саме таке співвідношення – це унікальний випадок, коли такою кількістю ми не тільки утримуємо плацдарм, а й наносимо регулярні, щоденні, величезні втрати цьому російському угрупованню. Зараз росіяни мають
Дійсно, за мету повне блокування кринок, але при цьому в них є проблематика не тільки. Ми дуже часто згадуємо про це село, а проблематика значно більше вздовж лівого берега. Наприклад, між поймою та Піщанівкою вони нещодавно відправили саме туди підрозділи 17-го танкового полку. Mm-hmm. Навіщо? Що там відбувається такого, що там знадобились ці підрозділи? Західніше від Олешек, Підлісне, вони відправили туди підрозділи 127-ї окремої розвідувальної бригади. З чим місцеві підрозділи, які там територіальних військ знаходяться, з чим вони не можуть впоратись, що їм потрібні були вже елітні підрозділи розвідосів? Отже, ми бачимо те, як росіяни не можуть повноцінно взяти під свій контроль цю ситуацію по лівому берегу. І, на мій погляд, з урахуванням того, що за останні, скажу так, неповний місяць, вони збільшили свою компоненту ББМ, тут дуже також це цікавий момент, у той час, як регулярно знищується саме ця складова в них, вони мають плюс по ній за останні майже місяць. Тобто вони... Це мало не єдина ділянка фронту, де кількість бойових броньованих машин збільшується, незважаючи на втрати. Так, і це основний елемент, який використовується під час штурмових дій. Отже, не виключаємо, що саме в планах російського командування розпочати більш інтенсивні штурмові дії найближчим часом з метою повного взяття під свій контроль та ліквідації цього плацдарму. Чи це їм вдасться? Ну, ми бачимо по результатам, які зараз вже ми згадували, що насправді 2206 перетворюється в кладовище техніки. Але ускладнюється ситуація тим, що погодні умови вони вносять свої корективи. Наприклад, в питаннях логістики виникають відповідні проблеми справа на лівий берег. Ну, але це і у нас, і у окупантів. Так, що пов'язано, в нас більша проблема. Ну, ми залежимо саме через логістику з правого берегу. Олександр, але от з огляду на те, що, ну, знову таки, і на концентрацію війська і все, от в сюжеті згадали, оця нова, чи принаймні озвучена як нова лінія оборони, двошарова на перешийку, фактично одна побудована вздовж колишнього турецького валу, да, от на загальною протяжністю приблизно там 7 кілометрів, це нібито суцільна смуга оборони. І друга лінія в вигляді таких розрізнених вопів-ропів, південніше, південно-західніше Суворового, далі в бік Філатівки і до Сіваша. Це про те, що вони не впевнені в теперішній своїй лінії оборони вздовж лінії бойового зіткнення? Чи... Ну, тому що, знову таки, вивільнити ресурс на побудову додаткових... Вони готуються на майбутнє. Вони готують... Ні, ну це дійсно так. Вони готуються на майбутнє, вони зараз не, вже не мають якихось там фантазій з приводу того, що там Київ за 3 дні і все таке інше. В них є серйозні побоювання, що вони не зможуть утримати навіть лівий берег. І я скажу навіть так, якщо до початку виборів, так званих виборів президента Росії, Теплінський не вирішить питання з лівим берегом, з нашим плацдармом, то я не виключаю, що там не буде. То я не виключаю, що Теплінський буде пакувати валізи та відправлятися у відпустку в Сирію. Туди, куди відправляють усі генералів, які не виправдали покладених так очікувань. Отже, це цілком можливо, але не так швидко. Тобто це, скажімо так, середньострокова перспектива на майбутнє. Зараз більш реалістична, якщо вони не впораються з поставленими задачами перед ними, і вони взагалі не зможуть стримувати лівий берег, то тут у чому питання. Якщо подивитися на мапу, то а логістика? Що вона з собою представляє? Вона обмежена. Тут обмежена логістика. Коли Сили оборони України перерізали шляхи першого рубежу, які йдуть саме від Олешек через пойму, Піщанівку, Козачі лагері, накринки і так далі. Тобто не про 2206. 221-701, оця прибережна дорога. І саме коли її було перерізано, в них обмежені були можливості протидії розширенню нашого плацдарму. Якщо буде перерізано 2206, вони не зможуть взагалі повноцінно використовувати якісь можливості. Якщо буде перерізано Е-97 та Р-57, Олешки будуть в ізоляції, і допомогти їм буде неможливо. Як саме і виникне проблематика виведення гарнізону з Олешек російських окупаційних військ.
Отже, я не виключаю, що для них може бути одним з варіантів, це в короткостроковій перспективі, якщо вони не дійсно прийдуть до висновку, що вони не можуть стримати наш плацдарм від розширення, відійти до лінії Радинська. Це буде перший крок. До самого північного сходу, отак от давайте перескочимо зразу, багатосоткілометрової лінії зіткнення, саме до ситуації навколо Куп'янська. Те, що від початку літа минулого року з різною інтенсивністю там перманентно виникала штурмова сверблячка в окупантів, направду вздовж всієї вісі Куп'янськ-Сватове-Криміна-Лиман, то геть не новина, так само, як і те, що аж надто великих територіальних здобутків ні безпосередньо біля Куп'янська, ні в напрямку Борової, ні в районі Серебрянського лісництва окупанти за великим рахунком там не мали. Звісно, за тим утриманням лінії фронту величезна ціна – це життя, здоров'я і несамовита самовідданість українських воїнів. Але от впродовж заключного тижня грудня і весь січня аж дотепер московити під гаслом нового штурму наступу на Куп'янськ провели цілу низку переміщень і техніки, і особового складу, головно всередині групи військ «Захід», зокрема підрозділи там 11-го армійського корпусу нібито виводили з тактичних тилів окупантів з Харківщини до так званих груп прикриття державного кордону. Натомість на їх місце завели, вочевидь, або новосформовані, або відновлені підрозділи. От, зокрема, в трикутник Нова Тарасівка, Орлянка і Південніше Ягідного завели щонайменше два артилерійські дивізіони, це включаючи реактивну і ствольну артилерію, напевне, з наміром прикривати штурмові дії своїх мотострілецьких підрозділів у напрямку Кислівка-Котлярівка і Іванівка-Степова-Новоселівка. І так само приблизно там цифри різні називали різні аналітики, від 1200 до 1500 нових голів з Московії завели в розпорядження 25-ї окремої мотострілецької бригади і 2-ї мотострілецької дивізії 1-ї танкової армії, які оперують з напрямку Лиман-1 і Вільшана. Вочевидь, гнатимуть їх на обій у бік Синьківки і Петропавлівки, адже от, власне, ці підрозділи оперують саме на цьому напрямку. Треба сказати, що Навколо Синьківки вкотре поновилися активні штурмові дії. І про стан справ, от саме північно-східніше Куп'янська, є можливість, сподіваюся, зараз у нас з'явиться, розпитати одного з командирів, саме командира батальйону 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Островського, Максим Данильчук, командир батальйону. Максиме, вітаю вас. Дуже дякую, що знайшли можливість долучитися до нашої розмови. Скажіть, я так розумію, говорити про тишу от на вашому відтинку передової, зокрема от в районі Синьківки, наразі безглуздо просто не доводиться. Так, доброго дня. Наразі на напрямку Синьківки неспокійно і про тишу тут взагалі мови ніякої йти не може. Скажіть, Максиме, а от в умовному трикутнику північно-східніше Куп'янська, от Лиман-1, Вільшана, Синьківка, я так розумію, інтенсивна війна нині триває, але це передовсім позиційна або ж навіть статична війна, чи це от хибне враження таке? У так званому трикутнику, як ви сказали, Вільшана, Лиман-1, Синьківка, триває насамперед активна позиційна оборона. Противник на даному напрямку проводить активні наступальні штурмові дії при підтримці як у пішому порядку, так і при підтримці техніки, при підтримці авіаударів, ракетних ударів та артилерії. Максиме, були от упродовж кількох тижнів останніх ворог проводив на вашому напрямку там перегруповання, вочевидь, непомітні там оку прямо з передової, але про них писали 11-й армійський корпус Соволик, казали про підсилення. Оця вся, ці всі тактичні переміщення, вони на полі бою якось позначилися, посилились, можливо, штурми чи посилились артилерійські удари? Скажу, що противник постійно здійснює поповнення особовим складом, це штурмових підрозділів, проводить їхню зими заняття, підготовку до майбутніх штурмових дій. Тому постійно пересування, постійна активність. По характеру дій противника, противник використовує таку тактику, що він протягом доби однієї-двох діб проводить наступальні штурмові дії. У разі часткового успіху або
понесення великих втрат. Він проводить заміну на підрозділи так званих закрепів, які утримують рубежі. В подальшому відводить свої штурмові підрозділи знову в тилові зони, де поповнюється, проводить підготовку до майбутніх наступальних дій. Максиме, ви частково зачепили моє наступне питання. От керовані авіаційні бомби, вони по всьому фронту залишаються таким чинником, якому дуже важко протидіяти. Але от Куп'янськ, ну, мені здається, що він був мало не першим напрямком, де окупанти інтенсивно їх застосовували. Були повідомлення, що навіть з касетними бойовими частинами зараз окупанти використовують КАБи. Що зараз от з цією компонентою на вашому напрямку? Так, скажу, що противник щоденно по декілька раз наносить авіаудари, як і по передньому краю оборони наших сил, так і по самій інфраструктурі районного центру міста Куп'янськ. Інтенсивність нанесення вогневого ураження, воно пов'язано з характером, з намірами противника. Вони збільшуються, відповідно, коли противник планує провести свої штурмові наступальні дії, і у разі, якщо успіху немає. Інтенсивність зменшується, відповідно, коли природні умови – це дощ, сніг, мряка, туман, тоді інтенсивність застосування авіаударів типу КАП трохи менша. Максиме, я дуже дякую вам, що знайшли можливість долучитися до нашої розмови. Олександр, ну, власне, чули все, да, і вибухи лунали. Так би мовити, це от якраз командир батальйону, який його підрозділ воює в районі Синьківки. В мене запитання, от буквально напередодні оглядачі АЕСВІ, Інституту вивчення війни, як би там хто не ставився до їхніх там оглядів, вони написали от буквально наступне, що росіяни готують новий наступ найближчі кілька тижнів і пропускали, що почнуть його московити на півдні, про який ми частково згадали, і на сході, коли замерзне ґрунт. От те, що зараз відбувається в районі Куп'янська, це, власне, воно вже і є, чи вони просто випереджають графік, чи це от все-таки фон лише для майбутнього цього ще, про те, що, власне, пише АЕСВІ, як ви вважаєте? Ну, я скажу так, якщо загально ми говоримо про наступальні дії росіян по лиману Куп'янська 8, то вони розпочались ще наприкінці травня, початку червня 2023 року. Найбільш інтенсивні ці дії. І зараз ми бачимо виключно продовження цих дій, відповідно, які, на які впливають або боєздатність підрозділів, які втрачають цю боєздатність чи ні, передових ешелонів, їх, які йдуть в штурми, погодні умови впливають та багато інших аспектів та факторів. І якщо ми говоримо про їх наміри, так, вони як були, так і залишаються – захопити Куп'янськ. Але поки що, більш ніж як півроку, вони вперлись в наш укріпрайон в районі маленького села Сіньківка і не можуть його пробити цим ресурсом. І тут найцікавіше ось що. В них зараз сконцентрована досить потужна, насправді, та група військ. Загально і центр, і захід – це більш ніж 100 тисяч особового складу. Ви говорите зараз від умовно-кошіння. Так, саме, від Лиману, від Лиману до самого Куп'янської і далі. Але тут ось який момент. Справа у тому, що ми спостерігали в 23-му році, як змінювались пріоритети. В них дійсно відбувалися наступальні дії по Лиману-Куп'янська 8. Але через деякий час вони почали віддавати пріоритет Авдіївці. І з групи військ «Центр» почали відтягати підрозділи 2-ї загальновійськової армії, 41-ї загальновійськової армії саме під Авдіївку. Насичувати саме цю локацію людським ресурсом, підрозділами, силами та засобами. Результат, який вони очікували, це саме оточення та окупація Авдіївки. І вони зірвали ці плани станом до першого дедлайну – це пряма лінія Путіна, другий дедлайн – до Нового року, зараз останній дедлайн – це так звані вибори. І саме для підсилення Авдіївки вони можуть використати групу військ «Захід» і її підрозділи. Це цілком можливо, тому що група військ «Центр» майже у цьому питанні вже, ну, м'яко кажучи, я не можу говорити, що вона виснажена, але вона вже не є донором для Авдіївки повноцінним, бо найбільш боєздатні бригади, вони знаходяться під Авдіївкою. Це і 15-та, 21-та, це 30-та, якщо про другу загальну військову армію говоримо, якщо про 41-ту, то це 55-та, 74-та, вони під Авдіївкою.
Отже, їм потрібна нова кров, називемо це так, свіжа кров. З Херсонщини вони не з групи військ Дніпро не заберуть, там своя проблема. Запорізька область також. Проблематика цієї кишені Вербове, Новопрокопівка, Роботино, вони не можуть її вирішити. А група військ Схід також не є донором, тому що в них проблематика – це мокрі яли, яка зависла, називаємо це так. А також в них стає питання щодо Угледару, і не тільки. Бо вони готуються, але поки що не розпочали. Саме наступальні дії активні в напрямку Вугледару. Багато що може залежати від ситуації біля Новомихайлівки. От, власне, ми якщо дозволите, я переб'ю, тому що якраз про Новомихайлівку ми і маємо поговорити трохи далі. От там дійсно за підтримки бронетехніки, повноцінні піхотні штурми одразу з кількох напрямків відбуваються, і причому дуже часто там от запеклі зустрічні просто протистояння відбуваються. Наші воїни намагаються відбувати всі ці ділянки. Скажімо так, зі сторони славного окупанти атакують головно силами 255-го мотострілецького полку, зі сторони намагаються пробитися прямо до східних околиць Новомихайлівки. Зі сторони Солодкого і Степного атакують передові підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади, намагаючись вийти на південно-східні околиці Новомихайлівки. Я так розумію, водночас саме вони атакують і суворо на захід у напрямку траси 05-24. І власне з півночі безпосередньо намагаються продавити оборону Збройних сил України у напрямку селища Побєда уздовж автошляху 05-24, який поєднує Мар'їнку через Костянтинівку з Павлівкою. І вздовж оцих полів прямо просто через поля, фактично між Побєдою і Олександрівкою, діють одразу три батальйонно-тактичні групи. Той таки 255-ї мотострілецької дивізії, мотострілецького полку 33-го і добряче і неодноразово пошматована 155-та зальотна батальйонно-тактична група тихоокеанських морпіхів. От намагаються, власне, вони атакувати з півночі, північного сходу. Мета, мені здається, мета очевидна і зрозуміла. Наші обороняються знову-таки. Тут дуже часто ми зараз використовуємо цей термін. Мало не на 270 градусів, на три чверті кола. Мета, я думаю, окупантів очевидна. Це навіть не скільки захоплення там самої Новомихайлівки, скільки вихід щонайменше на східний край от цього автошляху, що поєднує Мар'їнку з Павлівкою. І якщо припустити, вони цього, вочевидь, прагнуть, що окупантам це вдасться, це створить, вочевидь, дуже великі проблеми для всього, саме, як ви кажете, вугледарського угруповання північного флангу, насамперед, вугледарського угруповання Збройних сил України. От наша колега Юлія Кирієнко, вона весь минулий тиждень фактично працювала на цій ділянці, і от за своїми враженнями вона говорить, що робота артилерії тут зараз, саме в районі Новомихайлівки, вона мало не найінтенсивніша по всій Донецькій області. Давайте поглянемо це. Ворожа бойова машина підривається на мінному полі. У сусідній лісосмузі намагається утікти від вогню російський танк, але його теж дістають. У полях біля села Новомихайлівка лише за кілька днів виникло справжнє кладовище російської техніки. Усю її спалили воїни 79-ї окремої десантно-штурмової таврійської бригади. Постріл! Наші гармати працюють тут без упину. Постріл! Гарячий снаряд розриває морозне повітря. У штабі контролюють його приліт. Тут на екранах добре видно, де рухається ворог. Іди, право, посадки лінії. Сильно, сміло. Пілоти аеророзвідки з дронами-бомбардувальниками добивають ворожу піхоту, яка встигла зістрибнути з палаючих бронемашин. У московитів чималі втрати, але продовжують лізти, що таргани, кажуть бійці 79-ки. Вчора по одному напрямку 7 або 8 груп рухалось, незважаючи на те, що ми там артилерію розбираємо постійно. Вони продовжують свій рух. Я не знаю, як так можуть люди просто йти попри кишки своїх побратимів там. І так продовжувалось до вечора. Ввечері в перехватах читали, що відказників їхніх так чекає особіст, там, ФСБшник і так далі. Але вони продовжують штурмувати наші позиції.
Такого тиску на цій ділянці фронту не було давно. Але десантники розуміли, що саме їхній напрям стратегічно важливий. Невеличке село Новомихайлівка, південніше Донецька, розташоване на шляху до дороги, яка сполучає сусідні густонаселені Курахове та побитий війною Вугледар. Саме у цей час торік росіяни намагалися масовано штурмувати Вугледар і теж безуспішно. Тепер вирішили піти в обхід. Але у десантників 79-ки на те свої плани. Постріл! Для цього штурму росіяни підтягнули 155-ту бригаду морської піхоти, відновлену після чималих втрат на цій же ділянці фронту торік. І заточену на війну у такі морози, які нині панують на сході України. Але першими у бій ідуть розгвардійці і гинуть десятками. Щоправда, невеликій групі росіян вдалося проникнути ближче до наших позицій, ніж нашим воїнам хотілося б. Зараз далі проводяться штурмові дії на нашому напрямку. Противника його наступ відбили. Він між позиціями наші далі в ліс. Зараз пробуємо вибивати його. Тож гармати знову готуються до бою, а дрони-бомбардувальники вже підлітають до групи ворогів. Якісь миті і ворожа піхота перетворюються на хороших росіян. А значить, черговий штурм окупантів повністю відбитий. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, спецкор, марафон, єдині новини. Ну, от, власне, і в сюжеті промайнула ця думка, що, я думаю, наміри окупантів в наших штабах чудово розуміють, і легкої дороги там в них точно не буде. Але от оця несамовита активність в районі Новомихайлівки, це отой давній локальний план великий відкинути наші сили подалі від Донецька, в даному випадку від південно-західних околиць, яка з'явилася тепер, коли вивільнилась частина ресурсів з Мар'їнки, чи... Те, що, от, я так розумію, ви казали, що це частина більш загальної такої картини по Донецькій області. Тут є ось який цікавий момент. Коли ми говоримо саме про Новомихайлівку, так, і Вугледар, це ми говоримо не тільки про самі населені пункти. Ми говоримо ось про що. Найголовніше. Не стільки навіть дорога від Мар'їнки на Вугледар та на Павлівку. Скільки сама залізниця? Для росіян великою є проблемою логістика зі сходу саме на південь. І наближення наших підрозділів до цієї дороги, воно унеможливлює взагалі відновлення цього сполучання та, відповідно, матеріально-технічне забезпечення зі сходу на південь цього угруповання. Справа ось у чому. Загально уся південна група військ росіян, що група військ Дніпро, що Запоріжжя, що Схід і так звана оборона Криму, вони вразливі логістично. Уявимо собі, що, наприклад, завтра щось трапляється з Керченським мостом. Він перестає функціонувати навіть на тому рівні, на якому він функціонує зараз. Як будуть забезпечувати усі ці угруповані, усі ці групи військ, якими шляхами, якою логістикою? З Таганрогу на Бердянськ через Азовське море? Ну, була у них мрія через Гранітне, де ми підірвали недобудований міст. Я так розумію, так, це було так, план розширити. Так от у тому-то і проблема, що якщо ми говоримо про таку складову, як автомобільна або морська, вона не задовольняє ті об'єми, які потрібні для забезпечення цього угруповання залізницею. І тому саме для них важливо, в першу чергу, не захопити території, не взяти під контроль автомобільну дорогу, а створити цей буфер безпеки для того, щоб відновити сполучання залізницею. Але надто враховуючи, що в районі Ольгінки тут великий залізничний вузол, через який якраз і проходить дорога з Павлівки на Микільське, далі до Маріупольської траси. Що це воно. Олександр, ще коротке в мене запитання. Скажіть, от, напевно, хотіли би московити, да, виторгувати от цю територію, створити цей буфер безпеки, так би мовити, від залізниці, але і про наміри про Курахове, адже тут проходить теж логістична українська величезна магістраль, далі дорога на Запоріжжя, і сюди ж через Вугледар. Намірів атакувати на Георгіївку вони теж не полишають, але атакувати одним набором сили засобів, враховуючи, ми вже неодноразово за сьогодні казали, що аж надто там потужних великих резервів вони не мають. На вашу думку, будуть твердолобо намагатися тиснути, скажімо так, в двох напрямках, і на Георгіївку з прицілом на Курахове, і в напрямку автошляху 0524, чи зосередяться на чомусь одному?
Я думаю, що їм не вистачить, хоча вони і хочуть дійсно просуватися в напрямку Курахова, але їм не вистачить загального ресурсів. Чому? Тому що, ну, по-перше, їм треба буде рухатись по двом шляхам одночасно. Да, в першу чергу, тому що відбувається відповідний вогневий контроль з одної або з іншої сторони. Тому їм одночасно треба буде рухатись одночасно по двом напрямкам. Це перший момент. Другий момент це приблизно десь до 20 кілометрів рубежів, оборонних рубежів. Суцільних оборонних рубежів. Тобто це не буде легка прогулянка. Вони Мар'їнка показала. Мар'їнка це продемонструвала. І все залежить від того, який вони оберуть шлях. На перший погляд, здається, що за основною трасою це може бути більш легкий варіант проходження. Але навіть якщо ми говоримо про цю загальну трасу, якщо вони розпочинають там свій рух, то це вогневий контроль з Георгіївки, Максиміліанівки і так далі. Тому вони змушені будуть одночасно сконцентрувати по двом напрямкам. Враховуючи, що тут загалом рівнинна місцевість, висот майже немає, незважаючи на... Але, якщо ми говоримо саме про напрямок через Георгіївку та Максиміліанівку, окрім рубежів, дуже непростий ландшафт для просування. Тому вони не зможуть ефективно просуватися в напрямку Курахово саме зараз. Їм потрібно звільнити ресурс для цього. Або отримати... Більше до, що буде все-таки намагатимуться тиснути в... Новомихайлівка. В першу чергу Новомихайлівка. В другу чергу у мене є побоювання, що вони найближчим часом, в лютому, наприклад, все ж таки розпочнуть наступ на Вугледар. Аби от зрозуміти, ми вже неодноразово говорили сьогодні про окремі шматки, аби зрозуміти от загалом тенденцію по фронту, чи є Авдіївська операція, Бахмутська, та ж таки навколо Новомихайлівки, окремими тактичними задумами окупантів, чи це все пазли, елементи одної величезної мозаїки, ми попросили долучитися до розмови. Офіцера чи підрозділ оперує фактично вздовж лінії бойового зіткнення, мав би з'явитися у нас. Браво, вітаю вас! За вашими особистими спостереженнями, відчуттями, ми вже проговорили, що ваші бійці знищують, утилізують окупантів по всій Донеччині. Де зараз ворог докладає найбільш агресивно наступальних зусиль? На якій ділянці? Важко по всій ділянці фронту. Найгарячіші точці – це Авдіївка і Мар'їнський напрямок. Але це там масові штурми відбуваються з боку ворожих сил. Працює по всій лінії фронту артилерія, але це найбільше на цих напрямках. Авдіївка, Мар'їнський напрямок, Вугледар. Авіація так само. Особливо останні дні – це Авдіївка, Мар'їнка стабільно багато постійно. Тактика окупантів, вона різниця залежно від ділянки фронту? Їхня база основа – це так, це радянська книжка, але це хитрий, дуже хитрий підступний ворог. Вони вчаться, вони постійно вчаться і намагаються прилаштовуватися до нашої тактики, до змін нашої тактики. Вони також підлаштовуються. Єдине, що вони в них особового складу дуже велика кількість, тому вони його не бережуть і використовують саме для перевірки. Получилась тактика, продавили добре, не получилось, шукають щось інше, але при цьому величезна кількість особового складу вони задіють для цього. Я перш ніж поставити запитання наступне, до глядачів хочу звернутися. QR-код зараз з'явився на ваших екранах. Це, власне, хлопці з цього підрозділу дуже часто використовують дрони для утилізації московитів і для розвідки. І це якраз для збору на ці дрони. От QR-код, є можливість бажання долучитися, будь ласка. Браво, от знаю, що буквально нещодавно ваш підрозділ, ви вже сказали про особовий склад частково, ваш підрозділ геть не росіян захопив у полон. Як це було, що то були за люди, розкажіть, за яких обставин? Очевидно, весь неподріб в Москві закінчується свій, і вона його починає збирати вже по всьому світу. Взяли нещодавно в полон російських військових, і один з них був справжній сомалієць, який не знає, яким вітром занесло, приїхав працювати. Сторону, куди бігти атакувати, я так розумію, йому напрямок показали, а ми вже його тут зустріли. У мережі нещодавно промайнула новина, що окупанти, зокрема в районі Авдіївки, застосовують безпілотні роботизовані платформи для доправлення боєприпасів, для покращення логістики, евакуації поранених. Трохи раніше були відомості, що на межі Запоріжжя-Донеччини, я так розумію, теж ви там були неодноразово, 247-й десантно-штурмовий
штурмовий полк московитів отримав автоматизовані турелі. Ви бачите от на свої очі, на полі бою, оцю автономізацію, автоматизацію, якщо хочете, роботизацію війни? Так, вона відбувається. Тут треба розуміти, що Росія – це великий потужний ворог з величезними ресурсами. Це війни майбутнього, роботизація, автоматизація. Я не можу сказати стосовно того, що ви сказали, я особисто з цим не стикався, але чую, знаю, що таке вони так застосовують. Які кількості, також не знаю. Браво, я дуже дякую вам, що знайшли можливість поговорити, долучитися. Бережіть, будь ласка, себе і своїх бійців. Дякую вам. Олександре, от, ну я не знаю, вочевидь, незважаючи там на чималу кількість потенційних вояків у Московії, да, ну це одиничний випадок, але я точно знаю, непальців ловили там і на Запоріжжі, і в районі Пісків, причому таких цих гурхів, да, колишніх. Про кубинців говорили неодноразово в районі Авдіївки. В мене питання, це, ну, настільки потреба, настільки не вистачає, чи можуть вони оцими, так би мовити, зальотними заїжджами компенсувати нестачу свого особового складу? Чи це, так би мовити, знаєте, там впіймали когось зайвого для якоїсь екзотики привезли? Тут ось у чому справа. В 2022 році ми чули багато в їх повідомленнях, їх засобів масової інформації, називаємо їх так, про те, що Росія у війні проти України готові допомагати усі. Сирійці, наприклад. Пам'ятаю цю рекламу, яку влаштовував там і Соловйов, і всі інші, що ось з Сирії їде 15 тисяч тигрів Башара Асада. Де вони, ці сирійці? Було багато якихось відео з якимось з Африки найманцями, які повідомляли, ми їдемо до Росії воювати за росіян. І так далі, і таке інше. Але жодного з них ми так і не побачили. Тому що це все був банальний нікчемний піар. Ну, сварги там ще в часи АТО ООС, от, пам'ятаєте, але ці поодинокі історії? Так, там, але якщо загально говорити, так, це такі випадки поодинокі, дійсно. Звідки взялись непальці? Вони поїхали до Росії за трудовою візою. Отже, і там вони знайшли найкращий варіант заробітку – це піти по контракту саме до російської армії. Ось такий заробіток. Не десь там будувати щось в якомусь місті російському, в Омську, наприклад, а ні, піти саме вбивати українців. Саме тому в Непалі, до речі, будуть анульовані робочі візи до Росії. Тобто там досить жорсткий такий підхід навіть. Отже, це буде ще з'являтися. Але це не означає, що в них буде там армія найманців, там 50-100 тисяч. Ні. Це поодинокі випадки, вони були, є і будуть. Скажіть, от теж запитання я ставив браво. Не так масово і різноманітно, вочевидь, як хотілося б, але от принаймні якісь, ну, щонайменше дослідні зразки там автоматизованих, роботизованих систем на полі бою з'являються у нас. Ну, а з іншої сторони, змагатися от з Руснею в кількості піхоти, ну, справа безглузда, да, вочевидь. Ви як вважаєте, от є у нас, ну, справді, якщо так, за, знаєте, серйозно, за великим рахунком, потенціал звести втрати людей до мінімуму і перемогти в цій війні саме за рахунок безекіпажних бойових систем? Ми поки що знаходимося на самому початку цього шляху. І повноцінно людину вони не можуть замінити. Навіть якщо ми говоримо про турелі, які винесені, якими керують на відстані. Але якщо виникає якась елементарна механічна проблема цією турелью, яку може, ну, наприклад, людина вирішити елементарно також перезаряджаючи кулемет той самий, чи який може якось цей дефект виправити на місці, що робити, коли це винесена від тебе за 50 метрів турель. Це вогнева точка, яка більше не веде вогонь. Все. І її можуть захопити. Як і ту турель, так і цю позицію. Отже, тут питання, яке досить складне. З одного боку, це цінності і можливості. Так, з одного боку, це дійсно розвиток, це еволюція, і вона в майбутньому дійсно буде мати місце в військах. Інше питання, ми зараз тільки на шляху початку цього шляху. І про зменшення саме наших втрат за рахунок автоматизації і так далі. Ну, тут приклад дронів. Дрони зараз виконують велику кількість бойових задач, в тому числі і значно зменшуючи наші втрати. Тобто, якщо використовують дрон для знищення російської важкоброньованої техніки, будь-якої техніки, це
скажімо так, 5 років тому це був функціонал кого? Якщо ми говоримо про піхоту. ПТРК. Отже, але саме позицію з ПТРК може уразити той самий танк, якщо побачить її першим. Або артилерія і так далі, і таке інше. Зараз дрони виключають саме таке ураження і такі втрати. Дякую вам. На сьогодні це все оперативним черговим у студії спецскору. Нині був військовий оглядач групи інформаційний спротив Олександр Коваленко. Олександр, ще раз дякую вам за змістовну розмову. На тім ставимо нині 3 крапки із неодмінним продовженням за тиждень. Війна триватиме до української перемоги, тож лупаємо сюскелю далі. Гуртом. Побачимо.